літо у Смілі і знову почались гойдалки з водою. В когось із містян живильна рідина взагалі перестала бігти з крана. В когось лише впав тиск, що не вмикаються бойлери чи пральні машини. Але ж проблеми з водопостачанням відчули всі. З цього приводу сьогодні зібрали позачергове засідання виконавчого комітету. Єдине рішення, яке може врятувати Смілу від неконтрольованих перепадів води – це подача її за графіком, переконують посадовці та представники ВодГео. Адже не всі свердловини, з яких підіймається артезіанська вода, нині працюють. З цього приводу вирішили і до обласної ради та ОДА звертатися по допомогу. На даний час КП «ВодГео» немає технічної можливості надавати безперебійну послугу з постачання питної води споживачам міста з наступних причин. Перше. Наявний дебіт артезіанських свердловин не відповідає потребам питної води. Друге. Зніс основних засобів критично високий – 73,5%. З метою уникнення напруженості в місті та недопущення незворотних катастрофічних наслідків в майбутньому, виконавчий комітет міської ради звертається до вас з проханням виділити кошти, орієнтовна сума 400 тисяч гривень на ремонт скважин, які на сьогоднішній день не в повному обсязі працюють. У нас 27 свердловин на лічі. 27. По факту у нас працює 20. Сім свердловин, які вже потеряли свій дебіт, тобто вони вже не підгодні до використання. Якщо в прошлому році ми своїми фінансами змогли вичистити 6 свердловин, замінити 10 насосів, то на даний момент ми цього не зробили, а замінили 4 насоси. На даний момент у нас ведеться перемовини з гідроочисткою київською, щоб почистити 4 свердловини. Ну, яка сума потрібна буде? Орієнтировочно це 150 тисяч, ну це беруться перемови. Тому ми просимо на якийсь період зробити часову подачу води з переривами. Але попереджую всіх, у місті вода в трубопроводах буде. Буде в перших поверхах, буде в центрі міста, в підкачках, де вона буде подавати. Будуть перериви між, тобто подача буде слідчим порядком построєна. 6 ранку 10 часов. З 10 до 12 у нас простої. З 12 до 14 ми подаємо 5 воду повним циклом. Зупиняємося в 2 години і в 17:00 ми починаємо повний цикл до 23:00. У ці періоди у нас буде перериви, коли скважини можуть підпитувати воду, ми набиратимемо її в резервуари і повним тиском надавати населенню. Тому що в даному моменті, як ми зараз подаємо, у нас не набираються резервуари і тиск ми не создаємо, посіми проблема стоїть в місті хаотично. Є там, то нема, то рветься. Тому в мене така просьба, щоб якби на цей період на 2 місці дали нам можливість поки. Тобто зробити якісь ремонти і накопити воду і далі у цей жаркий період. Розуміло. Причини браку води для містян, твердять водопостачальники, традиційні для літнього періоду. Власники присадибних ділянок починають полив городини питною водою з кранів. Дебіт скважини, статичний уровень упав. Тобто це теж свого роду не підтискує, не підтягує воду. А по населенню розход, скажу вам, за гребля, як ви там живете. Використання в середньому по загреблі було до першого, допустимо, 6-го місяця 300 кубів, чи час 600. У нас 9 тисяч населення, яке поливає. 9 тисяч – це частний сектор, який поливає тротуари, поливає городи, поливає все. Посіму в деяких містах взагалі України заборонили полив. Є такі прецеденти, наприклад, Барвінкове, Харківське, проще. Просто заборонили полив. Так що у нас розрахунки того, що у нас 9 тисяч хазяйств поливають, ви розумієте, скільки води виливається просто в ґрунти. Тож, щоб наповнити резервуари, які спустошуються швидше через надмірне споживання, водопостачальникам потрібен графік подачі води. Це, твердять, поставить містян у рівні умови отримання послуг. За таке рішення запропонували проголосувати членам виконкому. Перше. Надати комунальному підприємству «ВодГео» дозвіл на застосування перерви у наданні послуг з водопостачання для споживачів міста Сміла в період з 3 липня 2020 року по 9 липня 2020 року з 10 до 12, з 14 до 17 та з 23 до 6. Директору комунального підприємства «ВодГео» забезпечити щоденну подачу води споживачам послуг з 6 до 10, з 12 до 14 та з 17 до 23 години.
Це не перший рік таке, що є така біда, коли засуха і болить. Це було і раніше. Ми переходимо на такий самий порядок роботи. І я ще хочу сказати, що це якби ми переходимо, але коли вони наповняють, вони не встановлюються. Вони ждуть, що вода є, є, є. Ну, п'ять якихось ситуацій, вони мають право встановитися і додати води. Правильно я кажу? Так. Тобто вони будуть регулювати. Це не 100% звук. Да. Ну, практично відключення може і не бути. Вони наберуть і може нормально все далі йти, стабільно. До нашого грати приймають. Ну, треба це зробити. Не треба. Їм треба набрати води, це 100%. Ну, набирають і без графіка набирають. Не можуть вони набрати без графіка. Тариф підняли на воду. Що ще? Наші будуть тоді тариф піднімати, якщо ви знали, що таке буде з водою. Наш тариф. А при чому тут тариф до подачі води? Ну, то як при чому? При чому тариф до подачі води? Ну, а якщо води вовсе не буде, скільки зараз? Я вам треки скажу, якби не підняли тариф, уже 5 скважин нема чим ремонтувати. Ще 5 установок, в місті не буде води зовсім. В результаті жвавої дискусії все ж троє членів виконкому з різних причин рішення про затвердження графіку подачі води не підтримали. Не вистачає тиску навіть до лікарні, розумієте чи? Лікарня дзвонить, зробіть щось, нема тиску води. Загребли на висоті. В лікарні немає води. Для того, щоб наповнити резервуари, треба хоча б на 3 години, на півдня виключитися. Віктор Антонович, хорошо. А якщо це робити без дозволу виконкому, то що буде? А зачем тоді ми? Розігнати нас. Ні, ну розігнати треба, і вас розігнати. А наші дозвіл виконкому, якщо їх господарська діяльність. Він зачитав закони, на які ми опираємося. Тому без рішення виконкому ми не можемо самостійно це зробити. Це перше. Друге, я як заступник директора прошу вас зрозуміти, ви прийміть графік до 1 вересня. З іншого боку, нам гроші потрібні за воду. Якщо ми зможемо подавати воду в обичному режимі, ми не будемо прив'язуватися до графіка. Але прийміть його, щоб він був на всякий випадок, щоб не збирати виконком, літо, хтось на море поїхав, нема кворуму, понімаєте? А людям потрібна вода. І Олексій Олександрович правильно сказав, що потрібна людям вода. І ми сьогодні йдемо на цю вимушену міру. Це ж не тому, що все край. Ми все будемо робити для того, щоб не було цього графіка. Але графік потрібно прийняти. Цей графік, вибачте мене, будь ласка, 6 до 9 і це нікуди не годиться. 44 гривні за куб ви прийняли, так? Да? Ну це не годиться, це просто не годиться. У моєму домі 90 квартир. І в цьому домі лежачих, больних, хворих, інвалідів, учасників бойових дій, чорнобильців, вони лежачі, є такі сім'ї. І за ними доглядають їхні жінки, які вони пенсіонери. Вони не можуть доколотися, ми ось з'їздили сьогодні. Я хочу, щоб ви відключали, ми все робимо. Бачите, на неділю зараз приймаємо, тому щоб можливість побачити, яка технічна. Станіслав Вікторович, ви... Я можу дати тільки один єдиний відповідь. Дивіться, ми зараз говоримо про відсутність води. Лічильник у вас є особисто? Так, так, дивіться. Як два. Якщо... І фільтри вже забиті, нема наповнення. Зачекайте, фільтри забиті, я не про те говорю. Я говорю про те, якщо відсутня вода, то лічильник і не вважає. І ви не платите кошти. Да. Це вимушена міра, пойміть. Ми готові цілодобово подавати, але треба подивитися, як неділю. Понімаєте, дайте нам набрати резервуари після численних поривів. Питання до міського голови і до секретаря ради. Як під час коронавірусу, під час епідемії ви приймати будете таке рішення? Для того, щоб була питна вода в місті. Для того, щоб була питна вода в місті, треба, щоб працювали спеціалісти. Не можуть працювати, бо звільняються, йдуть другі працювати. Навіть з другої спроби члени виконкому не підтримали звернення ВОДГЕО та не надали дозвіл на застосування перерв у наданні послуг з водопостачання.